What? Це дуже гарна справа, тому що ці надписи «Хай все буде Україна, за мир», воно набагато краще, чим у ці реклами підпільних сайтів, де продають заборонені речовини. Житель Миколаєва Сергій каже, що підтримує ініціативу щодо ліквідації реклами сайтів з продажу наркотиків. Чоловік розповідає, що і сам зустрічався з клієнтами цих ресурсів, коли ті шукали закладки у дворі. Ну, ганяв пару раз, було. Ще, слава Богу, все це трошки порозганялося за допомогою державних правоохоронних органів, які слідкують за цим ділом тут. Вже не ходять, нічого не риються, не шукають і не створюють небезпеку ні для себе, ні для оточуючих, ні для дітей. Участь у заході взяли і вихованці міського інтернату номер 7, розповіла керівниця сектору ювенальної превенції Миколаївського районного управління поліції Інна Загарій. В нашій роботі дуже важлива профілактика саме з цим елементом. Так як щодня ми стикаємося на вулицях міста з написами невідомого походження, а неповнолітні найбільш нестійкі психологічно. Президент Федерації змішаних єдиноборств Миколаївської області Андрій Мавродіїв каже, до акції долучилися 8 юних спортсменів. Бачив багато людей, які псували своє життя, мої знайомі, мої однокласники. І це, звісно, дуже бентежить. Хочу направляти молодь і розвивати, і агітувати за те, щоб такого не було. Основною метою цієї акції є формування саме у молоді активної життєвої позиції, а саме неприйняття вживання наркотиків. Громадська організація «Друге дихання» влаштовує такі акції принаймні двічі на рік, розповів тренер-консультант організації Сергій Самойленко. Подолати рекламу наркотиків такими темпами неможливо, але, каже, головне – звертати увагу на це явище та об'єднувати зусилля небайдужих громадян, влади і правоохоронців. Привертаємо увагу, тому що багато людей на даний момент страждають від алкогольної та наркотичної залежності. Ми стараємось таким чином рекламувати поміч, рекламувати тверезий спосіб життя. За словами керівника громадської організації «Друге дихання» Анатолія Кухаренка, в акції взяли участь 35 людей. За даними на сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, за 2023 рік на Миколаївщині виявлено понад 750 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.